Общество это кількість розбиттів. Так ось, я тут застереження великими літерами, червоним кольором. Зараз ми змінюємо систему позначень. Оце число НК. Це кількість розбиттів. N елементної множини на K частини. Зауважу, що ось тут у нас було кількість розбиттів множини X, що складала з K елементів, на N частини. Тому тут записано SKN. Але коли ви будете читати будь-що з цієї теми, то там буде SNK, і це буде кількість розбиттів N елементної множини на K частини. Це усталена традиція, ламати яку дуже складно. Значить, зветься це число числом Стірлінга другого роду. Що? Мне просто прочитал Стерлинга второго и роду. Великий король Стерлинг другий. Так ось, чому дорівнює число Стерлинга? Кількість розбиттів з розбиттів. Це, зараз, це число. Кількість чисел, які взаємно прості. Так, то? Так, використовуйте те, що ми робили цієї лекції. Тому що раніше нічого подібного не говорили. Розбиття, воно ж це звичайне невпорядковане розбиття, так? А щойно ми обчислили кількість впорядкованих розбиттів, так? А як зробити з впорядкованого розбиття невпорядковане? Поділити на кількість можливих перестановок. Ти це хотів сказати? Я тебе побачив. А що в мене буде в ложечках? Перестань. Звісно. Ось тут знову великий червоний знак опору. Що в нас відбулася, мене припозначив. Ну тут, власне, можна і зупинитись, але згадайте оцю формулу для M. Вона величезна, вона складна, там є степені, там є біноміальні коефіцієнти, там знаки змінюються кожного доданку. Ну треба щось спростити. Зауважте, що кількість селективних функцій я у теорему не обгортав. Хоча це теорема. Так от, має місце співвідношення. Де n і k у нас довільні натуральні числа. І якості початкових значень маємо ось таке. Значить, спочатку навіщо? Ну тому що так значно простіше читати. Подивіться, жодного степеня, жодного біноміального коефіцієнта. Навіть знак лише плюс та помножити, і все.
Тобто можна побудувати трикутну табличечку і послідовно обчислити всі числа стрибом. Не використовувати оте жахіття, яке там було. Саме для того цю формулу стрибом такі вигадав. Не для того, але ми будемо вважати, що для того. Давайте! Ну, по-перше, почнемо з граничних умов. Що це таке? Подивіться. Це кількість розбитів n елементної множини на одну частину. Скільки таких розбитів існує? Один. Власне, вся ця множина. Добре. Що ось це таке? N елементів. Так, кількість розбитів n елементної множини на n частин. Нагадую, всі частини є непорожніми. Значить, в кожній повинен бути хоча б один елемент. І більше одного теж не може бути, бо тоді їх загальна кількість буде більша за n, а їх рівно n. Тому скільки ти їх розбитів існує? Один. Ну і ми ще пересунули. Тобто у вас є розбиття P1, яке складається з множини A. Є розбиття P2, яке складається за 1, A2, AN. Це єдині два розбиття на одну частину і на n частину. Інших розбиттів такого виду не існує. Ось. Це була база індукції, так? Тепер крок індукції. Тут на самом... ну, тут не математична індукція, не використовується метод математичної індукції, ми просто це доводимо. А індукція тут використовується для підрахунку. Тобто, коли мені потрібно конкретне число Стірлінга, то там буде індуктивне число. Так ось. От є в мене множина h', що складається з n плюс 1 елементу. Так? Тоді ось це кількість розбиттів цієї множини на k частин. Ну, за визначення числа Стірлінга, так? Добре. Подивимось на ось цей елемент в цьому розбитті. Може бути розташований. Наш цей елемент з номером n. В будь-якому із цих k він може знаходитися. Але мене цікавить трошки інше. У вас може бути розбиття, в якому елемент a n плюс 1 утворює окрему частину. Тобто це буде отут a n плюс 1 і все, а далі щось там йде, якесь розбиття. Скільки розбиттів такого виду існує? А скільки? Ну, ось ви цей елемент взяли, окрему частину сформували. Так? І у вас залишилось що? N елементів попередніх? SNK. Ні. Наскільки частин їх треба розділити? На k мінус одну частину, тому що одна частина у вас вже є. Тобто ось тут буде... розбиття множини А з першого по n елемент на k мінус 1 частину. І таких розбиттів у вас буде відповідно s від n k мінус 1. Розглянемо розбиття, в яких елемент a n плюс 1 не утворює власну частину. Тобто у вас буде елемент a n плюс 1, і тут щось, і за межами буде щось. Скільки розбиття?
хоть и в такого будет дописано. Там нужна стенка. Потому что есть скат частей, которые мы можем прикинуть. Значит, перше. Вилучаємо елемент n плюс 1 з цього розбиття. Тоді ця частина не буде порожньою. Тобто тут вона б стала порожньою, ми порушили розбиття, ну, умову, визначення розбиття. Тут, якщо ми вилучимо n плюс 1, ми нічого не порушимо. Ця частина залишиться не порожньою. І якщо ми його вилучимо, ми одержимо розбиття множини а, але вже не на k мінус 1 частину, а на k частину. Залишається k. Так? А елементи це будуть елементи від, n, ну, від першого до n. Тому таких розбиттів у вас буде s від nk. А тепер треба повернути елемент a плюс 1 на місце. Так, але в нас k частин, і цей елемент може бути розташований в довільній частині. Бачите? І тому кількість цих розбиттів треба помножити на k, на кількість способів повернути n плюс 1 на місце. Так? А далі що я кажу? Що у вас всі розбиття цієї множини або містять n плюс 1 як окрему частину, або містять її всередині певної іншої частини. І у вас розбитті цих двох типів не перетинаються. Тобто у вас не існує розбиття, що належить і першому, і другому класу. І воно покриває всі можливі розбиття. Тобто це буде розбиття розбиттів. Але вивід такий. Ось ця загальна кількість розбиттів, це буде сума кількості таких розбиттів і таких розбиттів. Фіксуйте. У мене табличка закінчилася, я не можу це писати. Повторіть, будь ласка, ще раз, щоб відчувати. Ще раз. У вас всі розбиття множини h' відносяться або до цього класу, або до цього класу. Нема розбиттів, які відносяться до двох класів одночасно. Тому загальна кількість розбиттів це буде кількість розбиттів першого класу плюс кількість розбиттів другого класу. І звідси маємо ось цю форму. Дома підрахуйте, чому дорівнює s мені 3. Бо це можна зробити і вручну, і за допомогою цих форм. Заодно і перевірити себе. Спитай мене, я тобі скажу. А, можна вопрос? Зараз, я сам відвечу, не слышу. Люблю таку ситуацію. Ну, якщо у нас n менше k, то це 0. Звісно. Тогда я ответил на свой вопрос. Тепер переходимо до ось цього. B від n – це загальна кількість розбиттів n елементної множини. Ну, знов таки,
тут у нас B від K, тому що ми розбивали межу на X потужності K. Зветься це число Белла. Без ризиків. Поэтому B? Поэтому B? Так. А то S, потому что степень. Вау! А то M, потому что мы. Так есть. Не будем. Нет, спасибо. Так ось, как обчислити число Белла? Пригласить Белла. Спиритичный санс? Спиритичный. Ну. Щойно ми ввели кількість розбитів n-елементної множини на k-частин. А тут кількість розбитів на декілька частин. Просумірувати? Ну, берете кількість розбитів на одну частину, на дві частини, на три частини. Ну, не більше, ніж на n-частин. Ви сумуєте все це. То за визначенням випливає ось ця формула. Але знов таки, вона незручна. Вам для того, щоб обчислювати число Белла, треба обчислювати всі числа Стерлінга такого виду. Очі. Весело, але неефективно. Тому ми знов вводимо рекурентне співвідношення, яке дозволить нам обчислити все це швидше. Має місце ось таке рекурентне співвідношення. Якщо ми беремо порожню множину, то за визначенням в неї взагалі нема розбитів, тому що всі підмножини порожньої множини є порожньою множиною. Так? Ось. Але ось тут, для того, щоб все збігалося одне з одним, вважається, що для порожньої множини існує одне умовне розбиття, що складається з неї самої. І тому кількість розбиттів порожньої множини дорівнює одиниці. Неформально це трактується як скільки способів розбити порожню множину, але один спосіб ніяк не розбиває. А динамік теж один. Так. А тепер давайте. Ну, знову таки, розглядаємо нашу множину А1, А2, А1, А1. І беремо якесь її розбиття. Знов таки, елемент AN плюс 1 входить в якусь частину з якимись ще елементами, можливо, з нулем елементів. І там ще щось відбувається, якесь розбиття за цією частиною. Так? Нехай в частині, в яку входить елемент А плюс 1, ще є Т різних елементів. Ну, Т і 0. Т плюс 1 тоді? Так, Т може дорівнювати 0, 1, 2 і до n включно. Але ми його зафіксуємо, цю кількість. Хтось ломиться. Ось. Так ось, скільки розбиттів такого типу в нас існує? Ну, по-перше, ви повинні обрати ті елементи, які будуть входити з n плюс 1 в одну частину.
По-друге, всі ті елементи, які залишились, треба якимось чином розбити на якесь розбиття. Скільки способів існує це зробити? Ну, загальна кількість розбиттів – це число VLA, а скільки елементів там залишилось? N мінус V. Тут важливо. Отут оце все, це також розбиття. Це розбиття всіх елементів, які не входять в ось цю частину. Їх буде n мінус t. Загальна кількість розбиттів – це b від n мінус t. Ну і все, далі ми кажемо, що чому. Розбити все інше. Ризик? Ні, якби там знакомлику поставили, то був би заклик, так? Так, констатація. Ось, а далі ми кажемо, що у вас не може бути розбиття, що містить разом з а n плюс 1 два, ну, різну кількість елементів. Т дорівнює 2 і Т дорівнює 3 одночасно. Такого не буває. Тому всі розбиття от за цим числом t розбивається в класи, і ці класи не перетинаються між собою. І звідси випливає, що загальна кількість розбиттів це буде просто сума за всіма можливими значеннями t, ну, того, що в нас вийшло. Якби вони перетиналися, було б цікавіше. Але то була б форма включень та виключень. На щастя, воно не перетинається між собою. Ну і знов таки, тут рекурентна формула, вона не така зручна. Тому що, ну, рекурента для чисел Стірлінга, вона лише двошагова. Вон, два доданки використовуються. Тут кількість доданків зростає зі збільшенням n. Тут вже є бінаміальні коефіцієнти, але все одно це значно простіше, аніж рахувати умови. І ось тут, ну, пам'ятаєте, ми казали, що методи комбінаторного підрахунку, вони діляться там на точні, асимптотичні та оцінкові. Ось тут рекурентне співвідношення, яке дозволяє вам обчислити точне значення, якщо необхідно, але воно ще дозволяє певним чином робити оцінки. Асимптотичні і верхні та нижні. Ти щось хочеш запитати, питай. А навіщо ми замінили n на t? О, k на t. Ну, так вийшло. А яка різниця? Ми записуємо теорему спочатку. Ну, а потім доводимо друг. Т – це зміна, яку ти визначаєш у циклі фор. Ну, хочеш t, хочеш k. Воно все одно існує лише в межах цього знаку. Не налізний. Добре. Казала нам викладачка. Може би твердими знаками позначати. Так. Я щось розумне починав говорити? Ні, не починав. Чи не розумне? Так. Ну, значить, дивіться. Коли ми працювали ось тут, ми точно визначали значення кількості цих комбінаторних конфігурацій, окрім ось цього моменту, де ми знайшли точне значення, але воно складне. Тобто аналітична формула, вона є не замкненою, вона використовує суму від змінної кількості доданків. Тут, ну, або ми повертаємось до цієї формули, яка знов-таки не є аналітично замкненою, або ми будуємо певне рекурентне співвідношення, яке дозволяє нам іншим чином обчислити те, що ми бажаємо. Ось. Тут все значно гірше. Так, по цьому питанні є? Видаляйте, що хочеш. Це
Я встаю. Нет. Можете на следующий. Ваша мама слышала? Уже нет. Я, ну, так. Не нормально, не так. Такое, зафіксуйте. Для кількості розбитів натуральних чисел на доданки. По-перше, не існує аналітичної формули, щоб ми могли підставити певні значення і дуже довго, але б обчислили це. А як питати? Ось так. По-друге, не існує скінченної рекуренти. Рекурентне співвідношення там буде для них таке, як для чисел Беллера. Воно буде зростати завжди. Для дуже великих чисел n, не дуже помиляючись, назвати цю кількість. Цю формулу вивів Леонард Ойлер. А це доказано, що його питав сьогодні? Це доказано, що його питав сьогодні? Не існує. Звісно, цього не можна довести. Ну, чому? Довести? Не. Щоб це довести, треба перебрати всі аналітичні формули і сказати, що ж... Ні, ну так, теж доказують, що нельзя там щось представити. В деяких випадках так. Тут... Ну, але, значить, ця асимптотична формула, вона виводиться ще одним методом комбінаторного аналізу, методом генератрис, який ми з вами розглядати зараз не будемо, і взагалі в цьому семестрі не будемо. Ось. І там... Дуже, дуже цікаво, дуже красиво, але не вистачає часу. Тому поки що так зафіксуйте. Ось. Але, фіксуємо. Якщо вимагати, щоб порядок доданків мав значення, тобто це буде впорядковані розкриття числа на доданках, то там все простіше, і про це ми поговоримо в наступній лекції. Але... Ми ще зустрінемось.